Два місяці з 15 серпня до середини жовтня. Саме стільки часу матимуть високопосадовці, аби задекларувати усе своє майно. Цього разу не від руки та на папері, а на спеціальному сайті Національного агентства з питань запобігання корупції, котрий і стане першою онлайн-базою усіх чиновницьких статків. Всі посадові особи, які займають відповідальне або особливо відповідальне становище, а також особи, які займають посади з підвищеним або високим корупційним ризиком, будуть зобов'язані подати електронну декларацію за 2015 рік. Також в цей перелік входять судді, прокурори, військовослужбовці, слідчі. Не лише будинки, зарплати та автівки. Вперше службовці декларуватимуть подарунки, незавершені об'єкти будівництва, коштовності, антикваріат та навіть дороге вбрання. А ще готівку – і ту, яка на банківських рахунках, і ту, що у сейфі. Доступ до декларації буде на протязі 24 годин. Ви можете зайти на публічну сторінку, набрати чи то прізвище. Якщо ви не будете знати прізвище, можна по регіону. Якщо ви не будете знати, в якому регіоні, значить, по першим буквам прізвище. Наші партнери настільки влучно розробили програму, що для звичайного користувача буде дуже легко знайти того суб'єкта, який вас зацікавить. І саме електронне декларування допоможе відрізнити ось цих осіб, які не чисті на руку, від осіб, які дійсно хочуть працювати чисто. Аби, як то кажуть, вивести на чисту воду нечистих на руку чиновників, за неправдиві відомості у декларації тепер передбачено суворішу відповідальність, окрім адміністративної, ще й кримінальну. Тож, якщо чиновник таки наважиться приховати майно вартістю понад 345 тисяч гривень, йому світитиме не лише відсторонення від посади, а й 2 роки за ґратами. Це, скажімо, створення таких правил, з яких чиновник побоїться взагалі думати про корупцію. На відміну від Державної фіскальної служби, яка до цього часу фактично перевіряла та паперові декларації, але, на жаль, фактично жодних якихось гучних справ по перевірці ми з вами не чули. Так? А НАЗК в цьому випадку буде куди ефективніше. Чому? Тому що до цієї бази даних тепер будете мати доступ ви, я, будь-хто, і ми зможемо звірити, а чи насправді ця перевірка проводилася. А з 2017 року електронне декларування стане обов'язковим для всіх державних службовців.